Так, всім привіт. Сьогодні 18 марта. Витягуємо дядькові стол. Боїмося чуть-чуть. Ну це нормально буде. Тікай! Ну так і діла. Вирвали. Ну тільки не моїм виривають, а пастирі. Жужа! Це блін тупа собака. Ліза гавкає. А ми тут боїмося. Це ж страшно. Офігеть, як страшно. Так страшно. Якось він на нас може впасти. Ми чуть-чуть дійдемо. Упускайте! От такі діла, ми так і витягуємо. Ну, трактор чуть-чуть заривається. Ну, такий стол великий. Все таки вирвали. Вирвали нормально. Так, ща будем витягнути. Тягнем. Так. О! Я злякався. Ці кущі, блін, ще притягнув. Так. Так, вже розв'язуємо. Ой, кажу, розв'язуємо. Все ж. Так. Ну, далі потім йде маленький, наверно. Ну, такий длинний стол. Ну, це колись тут провода були. Тепер ми потягнемо. Там колесо чуть-чуть тре стол поламати. Дивіться гілки. Як завжди, це не я знімаю. Ну, це не я знімаю, а я знімаю, це мого папочка. В землі прям. В землі застряв. В землі воно там під трактором. Під землею.